Монумент «Ангел-хранитель України» – єдиний в Україні і встановлений в Кропивницькому 2004 року до 2000-річчя Різдва Христового і до 250-річчя міста. Це бронзова триметрова статуя ангела, яка підноситься над Майданом Незалежності міста. Пам'ятник роботи архітектора Віталія Кривенка і скульптора Анатолія Гончара, встановлений на 9-метровій колоні. По периметру колони біля підніжжя видно напис «Бережи Боже Україну». Монумент вважається одним із 7 чудес міста й унікальним оберегом країни. Одне з найбільш відомих місць у Кіровоградській області – хутір Надія, державний музей-заповідник. Заснований в 1871 році батьком видатного українського драматурга Івана Карпенко-Карага на території садиби, яку він назвав в пам'ять про свою дружину Надію Тарковську. Багато років це місце було творчою лабораторією драматурга. Тут були написані твори «100 тисяч», «Хазяїн», історична драма «Сава Чалий» і ще багато інших, які увійшли в Золотий фонд національної класичної драматургії. У гостях у письменника побували корифеї українського театру – Марко Кропивницький, Марія Заньковецька, Михайло Старицький, брати Микола Садовський, Панас Саксаганський і сестра Марія Садовська-Барілотті. У колишньому будинку Карпенка-Карого цікава експозиція особистих речей драматурга, а на території садиби – розбитий парк, є озеро і джерело з питною водою. Дендропарк «Веселі Боковеньки» розташований біля одноіменного села. Його історія веде відлік з 1893 року, коли поміщик Микола Давидов почав втілювати в життя свою давню мрію – розбити серед степу унікальний парк, у якому проростатимуть незвичні для українських широт дерева. На планування, розбудову території, купівлю рідкісних рослин і спеціальної літератури він витратив усе майно. Але ці зусилля не були марними. Серед степу виріс дивовижний куточок природи, де можна зустріти дерева навіть з далекої Південної Америки. Парк займає площу 109 гектарів, на якій ростуть понад 1000 видів дерев та чагарників. На території парку є річка Боковенька, водоспад, кілька озер, у яких можна плавати і рибалити. Для активного відпочинку пристосовані туристичні стежки. Поруч із зоною відпочинку розташований науковий відділ, який займається вирощуванням цінних порід дерев і чагарників. Перше розташування географічного центру України було визначено в 1989 році доктором географічних наук Олексієм Шевченком. Розрахунки проводились на основі розташування крайніх точок України. При цьому врахували специфічність земної поверхні, тож центр України мав координати 48 градусів 32 хвилини та 6 секунд північної широти і 31 градус 10 хвилин 53 секунди східної довготи. Саме в цій точці зійшлись центральна українська паралель та меридіан. Це поблизу селища міського типу Добровеличківка Кіровоградської області. Проте у 2005 році, після проведення нових картографічних досліджень і розрахунків, географічний центр України перемістився на Черкащину. Штучно створений ставок «Солоне озеро» знаходиться біля села Веселівка. Ставок створено на невеличкій річці Суха за допомогою штучної дамби. Вода в озері дуже солона, з блакитною глиною на дні. Солоність озера пояснюється тим, що тут проходила північна межа стародавнього моря. Щодо блакитної глини, то вона може лікувати шкірні захворювання, хвороби суглобів і кісток. Озеро знаходиться прямо посеред степу, так що вночі можна лежати на спині посеред водойми, солона вода тримає немов на матраці, і дивитися на яскраві степові зірки. Солоне приваблює туристів з різних куточків, не тільки України, а й ближнього зарубіжжя.